На дорозі поблизу селища Радгоспне виявили тіло чоловіка. Його побачила випадкова перехожа. Як дізнались на місці пригоди наші журналісти, на трасі сталася аварія. Невідомий водій збив 48-річного місцевого жителя. Чоловік ішов на дачу, але потрапив під колеса машини. Правоохоронці припускають, що водій міг поїхати в напрямку Кривого Рогу або Вільного, та просять очевидців допомогти слідству. 10 лютого до поліції надійшло повідомлення від громадян про те, що біля однієї з громадських зупинок на території Криворізького району було виявлено тіло чоловіка без ознак життя. На місці працювала слідчо-оперативна група, правоохоронці оглянули тіло померлого та направили для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті.